Пройти обстеження на комп'ютерному томографі у Тернополі можна буде і безкоштовно. Однак лише для певних категорій населення. Для інших ця послуга буде платною, розповідає головний лікар міського лікувально-діагностичного центру Петро Левицький. Жителі міста Тернополя і також області зможуть пройти високо кваліфіковане обстеження, навіть з метою попередження ускладнень різних захворювань, зокрема там, злоякісних, серцево-судинних захворювань, неврологічних, ось в нашому закладі. Це перший бюджетний, тому який буде куплено за бюджетні кошти для міста Тернополя. Безкоштовно можуть скористатися все закріплене населення за нашим закладом. Це порядка 60 тисяч міських жителів. Для всіх решти зрозуміло, що плата буде невисокою порівняно з комерційними закладами чи обладнанням, яке установлено на комерційній основі. Комп'ютерний томограф планують придбати влітку. Для цього з бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Функціонуватиме він у Тернопільському міському лікувально-діагностичному центрі, який знаходиться на Руській, 47. Закупка даного обладнання, саме комп'ютерного томографа, буде проведена через систему державних закупівель, саме систему ProZorro. Буде оголошено міжнародний тендер, так як сума не мала. Тому відкрита система торгів. Хто запропонує, це вже електронна система, хто запропонує на кращі умови, на кращу ціну, буде в тої компанії, я так розумію, закордонної компанії, буде закуплено дане обладнання. Зазначимо, окрім цього, з міського бюджету виділили ще 1,5 мільйона гривень на закупівлю й іншого обладнання для цього медичного закладу.